Напередодні 9 травня фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва та соціологічна служба центру Разумкова провели дослідження і з'ясували, 41% опитаних вважають, що Україна має відзначати і День пам'яті 8 травня, і День перемоги 9. 48% респондентів переконані, Другу світову розв'язали саме Сталін і Гітлер, домовившись перекроїти Європу. До речі, 62% українців назвали діяльність Сталіна негативною. Найбільше цієї думки дотримуються у центрі і на заході країни. І 46% опитаних переконані, що Радянський Союз не переміг би нацистську Німеччину без допомоги західних союзників. Водночас за останні роки суспільство змінило ставлення до Української повстанської армії. Нині 46% підтримують рішення влади про визнання воїнів УПА борцями за незалежність України. Опитування проводили з 22 по 29 квітня в усіх регіонах країни за винятком окупованих територій.